Ще знімаєш? Не можу все. Буду пробувати. Пусть дозволено, пуск. Пізнам, товариші. Гір, як хуй координати, які... ...бенки заряжені стоять. Дай координати, які з'їбуть кудай. Вона ховається, сука. Ще й установку трасе на. Давай, давай. Є! Знімай, знімай! Поїхала гаряща! Поїхала гаряща, вон! Ракета! Хмара, хмара, є пульс! Ціль уражена! Ще одна! Є, сука!